Слава Ісусу Христу! Три в Христі, сьогоднішній день, який Папа разом з нашою церквою, з нашим патріархом і синодом єпископів нашої церкви, як є проголошений днем молитви, посту, в цей нелегкий, важкий, трагічний час для нашого народу. Коли ми перебуваємо в тих часах випробування, коли зло прийшло на нашу землю, яке нищить наші міста, села, але найбільше, найтрагічніше, що забирає від нас наших близьких, рідних, друзів, де цвіт нації, захищаючи свою батьківщину, кладе своє життя за незалежність, свободу своєї держави. Сьогодні особливо хочемо згадати і віддати шану усім загиблим, тим, які ціною власного життя, показуючи любов до свого народу, до своєї землі, до своєї культури, звичаїв, показали, наскільки важливо для них є цей дар, який ми, як українці, отримали. Молячись за тих, хто загинув, за тих, хто помер, одночасно те, що ми згадуємо в нашій пам'яті, ми також просимо всемилостивого Господа, щоб був милостивий і простив усякі прогрішення, вольні і невольні, і прийняв кожного з них у свої батьківські обійми. Ми сьогодні особливо віддаємо шану нашим захисникам, де тій Божій присутності, в тому дні молитви, особливої молитви за наш народ, за благословення для усіх, хто живе на нашій українській землі. Хочемо, щоб ті покоління, які прийдуть після нас, могли втішатися тими дарами Божими, які Господь приготував для нашого народу. Нехай ті, які від нас відійшли, нехай ті, які засвідчили своїм життям і своїм прикладом цю любов до кожного з нас, будуть також для нас тими заступниками у небі. Бо ми, як християни, віруємо так, що наше життя є цілком дочасне і, як каже нам Псалом, 70 бресилів і 80 років, і більшість із них то труд і марність. І ми віруємо і сподіваємося цього життя вічного, яке Господь приніс для кожного з нас. Ми, як віруючі люди, кожного дня, кожного разу, як і сповідуємо в символі віри, ми повторюємо і кажемо слова, що ми очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Також і ми всі сподіваємося на ту зустріч в царстві нашого Небесного Отця з тими, які передчасно відійшли від нас. І ми, сповняючи цю волю Божу, сповняючи цей закон Христовий, який міститься в Божому Слові, в Святому Євангелії, де Христос нас навчає і каже, не бійтеся того, хто може вбити ваше тіло, але бійтеся того, хто може погубити вашу душу. В сьогоднішній цій молитві ми скріпляємося у тій єдності і у вірі в тому, що, Господи, Ти є наш провідник. Господи, Ти є той, хто те, що є зруйноване, те, що є вбите, те, що померло, що Ти є той, хто воскресить від смерті до життя, від того зла, яке прийшло на нашу землю, і збав нас, Господи, і благослови наш народ через молитви
усіх праведників, святих нашої землі. Зі святими упокої, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, всіх полеглих воїнів наших, невинно вбитих дітей та всіх, хто загинув у цій несправедливій війні. Та немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять.